Так, зараз розборка проведу. Треба замінити акумулятори всередині. Ось радіометр поїздки до вам. Надзвичайно рідкісний. От, конкретно в робочому справному стані, без глюків, без поломок, без несправності, дуже рідкісний. Неробочих то, звісно, є більше. Ось так виглядає, покажу зі всіх сторін. Плюс-мінус показано батарейки, де туди можна втикати і живити зовнішнього. От сюди штекер втикаєте і зовні, від зовнішнього батарейки, акумулятора, блокоживлення, плюс заходно живити. От пломба заводська, ніколи не розбирався. І отут закорочуються контакти, щоб його включити. Закорочуються на ремінці, є ось така алюмінієва пляма. Припаркаєте і він включається. Але зараз батарейки сіли, тому він не включиться. Щоб їх замінити, треба зірвати цю пломбу. От вона заводська, зараз покажу. Ось так виглядає. Або підзаряджати через оці отвори, втикати. От тут метал, до речі, бачите, металева така петля. Світлодіод ремонту. Далі шкала, дивіться, навіть не облізла ніде. Хороба, нічого, клас. Ідеальний стан, просто ідеально новий. Сіточки, дивіться, в якому ідеальному стані. Вони такі широкі, щоб альфа проходила, щоб неможливо було проколоти, пошкодити якимись гілками, там травою, сльоду. Там аж два датчика слюдяних альфа-чутливих заводу. Вони створені для вимірювання альфа-випромінення. То по ГОСТу сертифіковано і бла-бла-бла. Спеціально для альфа, бета, гамма, все разом. Так, при вас зриваю пломбу цю. Вона така як з гіпсу. Не так легко навіть її вирвати. Треба крішити. Так, як гіпс сипеться. Це якийсь такий дуже твердий гіпс, фізно, який навіть не можу його виковирити. Дуже важко. Так, бо прийшлось спіртом бризнути, бо прям в цей болт аж цей гіпс заліз, відкрутити було неможливо, вишкрябував шилом і спіртом, в общем, дуже важко. Пломба надійна, капець. Так, от вона на пружинках зразу сама піднялась. От, хоп. Дістаємо легко. Все. Ось. Ось він. З цієї сторони кріпиться ось тут. Язичок маленький, а з цієї сторони тільки оцим
болтом. Це справжній болт, це не саморіз. І отакі пружинисті пластини, які коротять зверху плюс і вниз. Так. Ось так, з цієї сторони зверху плюс. Ось такий третій місяць, 90-й рік випуску. Батарейки сьогодні вставили. Ось так, зверху тут плюс, тут мінус. Це тут позначено внизу, куди втикати. Ось тут знизу значить плюс. Оцей мінус само низу там. Давайте перевіримо. Так, зверху плюс, з цієї сторони мінус, далі знову плюс і знову мінус знизу. Все правильно. Так. Ось так вони розположені. О, бачите, окислились. Давай їх дістану. От. Так. От і тут пластинки йдуть. Речі вон ці отвори туди залазять. Їх треба глибоко запихати. Вони тільки в самому кінці там дотронуться з краю. А ні, з краю також зразу дотронуться з краю, бо тут прижималися. Батарейки прижимались, в принципі. Да. Така конструкція. І розгороджую їх, щоб не закрутило такий картон. Так, розбираємо далі. Ось плата. Так, прикручена з болтиками. Так, що цікавого, оцей болтик зліва, ось тут, він маленький, а оці довгі, довші десь в 4-5 разів, всі три нас. Так, і тепер перевертаємо, хоп, і можемо все дістати. От. Тут болтик був маленький, бо тут немає якби шахти в нього, в пластику, бачите. Ось що у нас з цієї сторони. Датчики, до речі, в свинець загорнуті, щоб відсікати бета-випромінення низької щільності потоку і низьких енергій. Тобто м'яке. Ось. І тут дві плати. От ще одна, вони з'єднані, вони спаяні. Склеєні. Так, і ось тут мідна пластина. Мідна покрита лаком, яка відгороджує низьковольтну частину, щоб не було помех.
коротко, замикання там немає. Так, покрили лаком, щоб не закоротило. Такий потужний трансформатор стоїть. От контакти, на речі, які, до яких доторкалися, це вони трошки кисло, їх почистити треба. От у них отут така конструкція, покажу. І на них просто зверху ось так доторкалися ці контакти, плюс і мінус. Підписано це мінус, тут плюс. От вони на платі. Це от мінус позначено на платі, це плюс, я їх почищу. Буде супер. Датчик припаяний, бачите, аноди, плюси припаяли для надійності. От наша сліда. Альфа чутлива, сама тонка в світі, тут, по-моєму, 3 чи 4 мікрони товщина. Є, ну не платить тут. О, так, і ще що. Отут оці контакти включали, закорочували, це по суті кнопка, ось воно йде туди. Оці контакти. От конструкція. Тут, в коробці. Так, почищу кислоту, тут заміню акумулятора і все. Буде супер. І отут протру оці окисли зелені, от на контакт. Капля лаку засохла, розмащувала спеціально, щоб нічого не закоротило. Ну, от і припаяли до цієї мідної пластинки, ось там припаяли. І замінили
І приклеїли до нічого, до фольги. Тут. Це текстоліт, кусок текстоліту якось. Покритий міддю. Дуже тонкий. О, це, до речі, знімається. От. Це просто, щоб засвітки не було в сусідні комірки. Своєю. Виливали з пластики спеціально таку штуку. А і знизу також датчики лежать на таких полосках з текстоліта, щоб не закоротити, бачите. Ну все, всім показав. Пока.